Лети і плати. В Україні почали діяти жорсткіші штрафи за порушення правил дорожнього руху. Скоро побачите, Джо Байден назвав Путіна вбивцею, який заплатить за втручання у вибори у Сполучених Штатах. Тимчасове припинення імунізації. На що чекають країни ЄС, які призупинили щеплення AstraZeneca? Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. В Україні може не знадобитися запровадження локдауну на загальнонаціональному рівні, але для цього необхідно обмежити соціальні контакти. Про це на засіданні уряду заявив його очільник Денис Шмигаль. За його словами, місцевій владі не варто чекати обмежень зверху. Треба самостійно, за необхідності, посилювати карантин. У нас продовжує працювати адаптивний карантин, а це означає, що місцева влада має право посилювати карантинні обмежування. Тому я закликаю місцевих керівників не чекати якихось вказівок, а приймати необхідні рішення, чи буде локдаун для всієї країни. Це залежить тільки від нас з вами і від наших дій. Якщо ми всі будемо ретельно дотримуватись протиепідеміологічних досліджень, якщо ми зменшимо соціальні контакти, то локдаун буде не потрібен. До того прем'єр-міністр додав, якщо червоний рівень запровадять у більшості областей, уряд буде змушений посилити обмеження на всій території країни. Влада закрила тим часом Львів на жорсткий карантин. Він діятиме з 19 до 28 березня. Школярів відправляють на канікули, закривають кафе, ресторани, ринки і театри. Ну а кількість смертей від COVID-19 в Україні зростає. За минулу добу 289 летальних випадків. Це найбільше від початку пандемії, так повідомили у Мінохорони здоров'я. Ну а загалом напередодні 11 833 інфікування, одужали майже 6 тисяч пацієнтів, а найбільше людей захворіли у Києві, на Львівщині та на Одещині. Таксисти хочуть, аби їх включили у національний план імунізації. І з таким проханням до президента Зеленського звернулися представники Української таксомоторної організації. Водії воліють, щоб їм надали можливість вакцинуватися у другій черзі протягом квітня-червня. Саме тоді мають робити щеплення працівникам із високим ризиком інфікування. Огляд новин, що стосується економічного життя країни, далі від Кирила Воронка. Від сьогодні в Україні почали діяти нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. За керування на підпитку, якщо водія зупиняють уперше, він змушений буде сплатити 17 тисяч гривень. Ще й прав позбавлять на рік. Якщо ж упіймають удруге, викладе 34 тисячі гривень і позбудеться посвідчення на 3 роки. Утретє покарають на 51 тисячу гривень. У цьому разі посвідчення водія вилучать на 10 років із конфіскацією авто. Також порушника можуть заарештувати до 15 діб. Збільшився штраф і за перевищення швидкості на понад 50 км за годину. Тепер буде від 510 гривень до 3400. Окрім того, керування автівкою у нетверезому стані стало окремою статтею в Кримінальному кодексі. У Дніпрі почалося будівництво першої черги нового аеродрому. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, передусім треба зробити перон і рольові доріжки. Уже до кінця наступного року можна буде користуватися новим терміналом і новим пероном. Загалом будівництво аеродрому триватиме близько 3 років. Україна є найбільшим експортером равликів і нішевих продуктів на ринок Великої Британії. Про це повідомила голова Держпродспоживслужби Владислава Магалеська. За її словами, 362 виробники мають право експортувати у Сполучене Королівство, зокрема, молочну продукцію, курятину, рибу, мед і пшеницю. Своєю чергою від агропідприємств Великої Британії надійшло близько 3 мільярдів фунтів стерлінгів інвестицій. В Україні 2 села перейдуть на опалення водним. У 2023 році такий проект уперше в Україні розпочне регіональна газова компанія. До цього часу триватимуть дослідження з водним, які було розпочато торік на 5 полігонах. Експеримент, за прикладом Великої Британії, відбуватиметься протягом 2023-2025 років. У яких населених пунктах наразі не визначилися. Вартість Ірпінського виправного центру знизили на 50%. Потенційні покупці назвали стартову ціну 220 мільйонів гривень за високою. Тому аукціон з продажу виправного закладу не відбувся. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюска. Наразі торги перенесли на квітень. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер.
Парламент на паузі. Робота Верховної Ради заблокована майже 3000 поправок. Усі вони – це зауваження до законопроекту про зміни в земельному кодексі. Документ, якщо його ухвалять, завершить земельну реформу в Україні та остаточно відкриє ринок землі. У проєкті закону йдеться, що державні землі передадуть у власність громад, але не всі парламентські фракції готові підтримати ініціативу. Тож за два дні розгляду з майже 3000 поправок пройшли лише 346. Знімається контроль, по суті, за використанням сільськогосподарської землі, дається право розпродавати особливо цінні землі, дається право знімати верхній шар землі, чорноземів і все інше. І це вони називають законотворчою діяльністю. Про що ці законопроекти? Про що вони? Вони про те, аби передати повноваження з розпорядження земель на місця, аби органи місцевої влади без корупційних механізмів, без корупційних ризиків вирішували на місцях питання щодо цільового призначення земельних ділянок, питання щодо розпорядження землями, які, до речі, також передаються в комунальну власність. Будинок для літніх людей у гірському селі Усть-Чорна на Закарпатті під загрозою закриття. Притулок для самотніх пенсіонерів побудували місцеві священники. Нині заклад державний. У ньому 9 мешканців і ще 10 хотіли би оселитися тут. Утім, наразі невідомо, чи взагалі цей заклад існуватиме. Отець Василь – духовний наставник у будинку для літніх людей в селі Усть-Чорна. Тут не маємо столову. Жилі кімнати, дві на першому поверсі, кухню. І тут на другому поверсі так само маємо інші кімнати і зал. Занедбаний сільський клуб ще 2004 року священники за підтримки меценатів перебудували і відкрили будинок для літніх людей. Нині тут проживають 9 пенсіонерів, майже половина – лежачі. Кожен має свій характер, до кожного треба мати свій підхід. Будинок для літніх нині державний. У рамках реформи децентралізації заклад передали на баланс громади. Однак Ущорнянський ОТГ утримувати його не по кишені. Держава мала зробити перехідний період, щоб ми побачили, які в нас будуть надходження, що ми можемо розвивати, будувати. Персонал закладу вже скоротили. Із 13 тут залишилося 9 працівників. Та й вони із січня не отримують зарплати. Голова громади пояснює це бюрократичною тяганиною. Мовляв, ОТГ бере заклад на баланс і фінансувати його, доки не завершать усі юридичні процедури, не можуть. Але вже зрозуміло, що грошей на утримання вистачить лише на кілька місяців. У районі коштів на це теж немає. Ми готуємо спільне звернення разом з територіальною громадою і разом з районною радою до Кабінету міністрів та в обласну державну адміністрацію щодо надання підтримки. Щоб утримувати заклад на рік, треба майже 2,5 мільйони гривень. І це при тому, що 70% пенсії постояльці віддають на потреби закладу. Однак ці люди переважно одинокі, а пенсії у них малі. Я, наприклад, одна лише вдома. Син помер. Чоловік помер, а я одна, а хоч притулок тут є. Пані Галина має проблеми зі слухом. Самотужки по господарству не впорається. До будинку потрапила 4 роки тому у страшній депресії після того, як втратила чоловіка і сина. Донька каже, на заробітках. Я не знаю, як би я пережила, розумієте? Пані Святослава прийшла, була, і вона мене сюди забрала. Якщо будинок закриють, жінка не знає, куди податися. Тож і постояльці закладу, і церковники сподіваються, що держава їх почує і допоможе. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Дніпрі вдруге за останній тиждень зухвало пограбували банкомат. Потужний вибух пролунав близько 3:00 ночі. Цього разу у середмісті люди не постраждали. Вибуховою хвилею вибило шибки та двері у відділенні Ощадбанку, де й знаходився банкомат. Ущент зруйнований сам термінал. До приїзду поліції зловмисникам удалося викрасти готівку, і суму не розголосили. Нагадаємо, у ніч на понеділок за кілька кілометрів від Дніпра також пограбували банкомат Ощадбанку. Невідомі діяли за схожою схемою. Термінал підірвали і зникли з місця злочину з грошима. Грабіжникам загрожує до 8 років позбавлення волі.
Далі до подій на Східному фронті. На тлі чергової зустрічі тристоронньої контактної групи, що триває у ці дні, збройні формування Російської Федерації не припиняють зухвало порушувати мирні домовленості і провокувати підрозділи Збройних сил України на вогонь у відповідь. Про це йдеться у заяві української сторони спільного центру з контролю та координації. Минулої доби на передовій знову поранено нашого військовика. Боєць у задовільному стані. Неподалік від Водяного на півдні Донеччини російські найманці вдарили з мінометів і гранатометів. На цій ділянці було найгарячіше, кажуть у штабі. Загалом за добу 9 ворожих атак. Із передової репортаж Руслана Смещука. Передові позиції в околицях Мар'їнки. Напередодні вони опинилися під щільним обстрілом російських найманців. Ті били з крупнокаліберного кулемета і потужнішої зброї. Навалювали вчора, десь хвилин 20 добре накидали. Навіть, можливо, що і 80-ки працювали, бо добре гупало. Навкруги періодично можна бачити ось такі залишки різноманітних снарядів. Такими та іншими гранатами бойовики намагаються дістати наших вояків, перекритих укріпленнями. Закидують підствольними вогами 25-ми, тобто провокують. Вони кидають навісною траєкторію, тобто дальність дозволяє це робити. А ще снаряди можуть долетіти не з позицій супротивника, а просто з неба. Останнім часом бойовики використовують маленькі ударні безпілотники на одну гранату. Тому повітря наші військові теж контролюють. Десь раз-два дні чуємо роботу ворожих безпілотників, тобто і на сусідніх позиціях буває таке, що скидують вибухові речовини. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все, бо сьомий рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. Та не змінюється лише мотивація ветеранів, які пройшли хрещення вогнем у 14-му та 15-му роках. Якось вже особисте стало це все. Хочеться вже як-то закінчити це. Як почав, то вже закінчити. Дома вже теж звикли до цього. Важко було, звісно, зразу. Ну, звикли. Донька родилась якраз в 14-му році. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу бойовики 9 разів гатили по українських позиціях. Унаслідок одного з обстрілів військовослужбовець Збройних сил зазнав поранення, але медикам вдалося його врятувати. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Черговий факт присутності збройних формувань Російської Федерації на окупованій Луганщині виявили слідчі СБУ. Про це повідомила прокуратура Луганської області. На території Щастинського і Северодонецького районів знайшли бойові протипіхотні фугасні міни та фрагмент протипіхотної осколкової міни. Українське військо таких засобів ураження не використовує, натомість їх застосовують збройні формування окупантів. Усе таємне стає явним. Американська розвідка розсекретила доповідь, яку підготувала для перших осіб США. За її доповіді підсумками уже обіцяють нові санкції проти Росії. За що покарають Москву і які сенсації містить документ, Дмитро Онопченко вибрав головні його тези. Свої доповіді Національна розвідка США, державне агентство, яке об'єднує всі 17 розвідувальних структур Америки, зазвичай готує лише для топ-чиновників Білого Дому та конгресменів, тих, хто має доступ до державної таємниці. Але зараз, через 5 днів після того, як всі вони отримали звіт щодо втручання іноземних держав в американські вибори, документ вирішили відкрити для преси. Що ж в ньому такого сенсаційного? Всього 15 сторінок і висновки, які об'єднують дані від вашингтонських аналітиків та розвідників. Перший і найголовніший – під час минулих виборчих перегонів Москва намагалася дискредитувати чинного президента Джо Байдена і демократичну партію, яка привела його до влади. Головним елементом стратегії Москви було використання людей, пов'язаних із російською розвідкою, з метою поширення наративів для інформаційного впливу, включаючи оманливі або необґрунтовані звинувачення проти президента Байдена через американські медіаорганізації, чиновників та відомих осіб, деякі з яких були близькі до колишнього президента Трампа та його адміністрації. Білий Дім тепер обіцяє нові санкції проти Росії за це і за низку інших вчинків.
Триває вивчення питання щодо кіберзламів, нагород за голови американських солдатів і, звісно ж, стосовно втручання у вибори 2020 року. Ми вивчимо це до кінця, і далі президент залишає за собою право відповісти так і тоді, коли він вважатиме це за потрібне. І хоча адміністрація поки не називає конкретні терміни, телекомпанія CNN вже повідомила, санкції очікуються на наступному тижні. Торкнуться вони особистостей чи країни в цілому, у Вашингтоні поки визначають. Інший важливий висновок з доповіді розвідки – вплив на американські вибори був інформаційним. Тобто, на відміну від 2016 року, хакерських атак на виборчу інфраструктуру не зафіксовано. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Рамен, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і, власне, назвав речі своїми іменами американський президент Джо Байден. Він вважає президента Росії Володимира Путіна, цитую, «убивцею, який має відповісти за свої дії». Про це він заявив в інтерв'ю американському телеканалу ABC News. Байден, зокрема, сказав, що в січні провів телефонну розмову з Путіним та особисто попередив його, що той відповість у разі, якщо буде доведено, що Росія втручалася в американські президентські вибори 2020 року. Що саме чекає на очільника Кремля, глава Білого Дому поки що не уточнив, але відповів «скоро побачите». І світ уже бачить чергові санкції проти РФ від Міністерства торгівлі США. Відомство запровадило додаткові санкції через застосування Федерацією хімічної зброї. Йдеться про отруєння російського опозиціонера Олексія Навального на території Росії, а також родини Скрипалів у британському Солсбері. Санкції передбачають експортні обмеження на товари, пов'язані із національною безпекою. У відомстві пояснили, хочуть запобігти доступу Росії до секретних технологій США, які можуть бути використані для її діяльності в області хімічної зброї. У Чехії створили громадську платформу для підтримки російської опозиції «Друзі вільної Росії». Із відповідною ініціативою виступили депутати чеського парламенту. Мета – допомога росіянам, які борються за демократизацію суспільства. Йдеться насамперед про незалежні російські ЗМІ, політв'язнів та громадян, які опинилися під тиском режиму Путіна, зокрема членів команди Олексія Навального. Частині з них збираються надати безвіз для відвідування країни. Чехи також планують долучити до своєї ініціативи представників Європарламенту. Польща відтепер купуватиме менше нафти в Росії, так повідомили у керівництві польського нафтового концерну ПКН «Орлен». Їхній новий контракт із компанією «Роснефть» передбачає закупівлю на понад третину менше сировини, ніж у попередньому договорі. У концерні заявили, що таким чином хочуть продовжувати політику, спрямовану на диверсифікацію поставок енергоносіїв. На стабільність постачання нафти до країни це не вплине, бо окрім Федерації, поляки також мають контракти із Саудівською Аравією, США, Анголою та Нігерією. В очікуванні зеленого світла. Країни ЄС, які тимчасово припинили вакцинацію препаратом AstraZeneca, чекають на висновки Європейської агенції з лікарських засобів. Уже завтра фахівці організації оголосять рекомендації щодо подальшого використання сироватки. Що думають про зупинку імунізації німці і чи не бояться щеплень жителі тих європейських країн, які не відмовилися від AstraZeneca, розкаже Тетяна Логунова. Жителька Берліна Анета Шверц уважно стежить за дискусією щодо вакцини AstraZeneca. Нещодавно вона отримала першу дозу цієї сироватки і тепер чекає на другу. Коли я почула про тимчасове припинення імунізації, подумала, боже, бідні ті люди, які зараз чекають на щеплення. І як пощастило мені, що я вже раз вакцинувалася. Фрау Шверц – фізіотерапевт і щодня контактує з десятками пацієнтів. Її робота не дозволяє витримувати соціальну дистанцію. Другу ін'єкцію мені мають зробити 24 квітня. І шкода, якщо мені не вдасться отримати цієї дози. Не знаю, що тоді робити. Теоретично пані Шверц можуть імунізувати іншим препаратом. Експерти кажуть, сироватки можна комбінувати. У випадку з AstraZeneca нам пощастило, адже інтервал між щепленнями може тривати до 3 місяців. Тобто нинішня пауза не позначиться. Якщо все буде добре, люди пізніше отримають свою другу дозу AstraZeneca. Якщо знайдуть проблеми, ми запропонуємо інші препарати.
Чи відновлять Німеччина та низка інших країн ЄС вакцинацію AstraZeneca, може вирішитися вже завтра. Свої рекомендації щодо цього має оголосити Європейська агенція з лікарських засобів. Що скажуть експерти, вгадати важко, але можна спрогнозувати. Адже Європейська агенція з лікарських засобів вже кілька разів наголошувала, немає жодних даних, що саме вакцина викликає утворення тромбів. А переваги препарату незрівняно вище за потенційні ризики. Особливо зараз, коли в Європі починається третя хвиля пандемії. Висновків експертів не чекають у Бельгії. Там не припинили вакцинації AstraZeneca. На даний момент у нас немає інформації, яка б дозволила говорити про небезпечність вакцини AstraZeneca. 5,5 мільйонів щеплень було зроблено у ЄС, 10 мільйонів у Великій Британії. І немає жодних даних, що показник тромбоемболічних реакцій у імунізованих вищий, ніж серед населення загалом. У центрах вакцинації, щоправда, визнають, після галасу навколо AstraZeneca від щеплень відмовляються частіше. Щодня ми робимо близько 2000 ін'єкцій. Сьогодні відмовилися щепитися кілька десятків людей. Можливо, вони усі раптом занедужали або просто не змогли прийти. Але ми підозрюємо, що це через AstraZeneca. Утім, мушу сказати, що на вільні місця одразу знаходяться охочі вакцинуватися. Удар по іміджу сироватки вже називають головним наслідком історії щодо тимчасового припинення імунізації. Навіть якщо завтра експерти в один голос ще раз назвуть AstraZeneca безпечною, знадобиться час, щоб люди в це знову повірили. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В'єтнам завершує розробку власної вакцини проти коронавірусу «Нано-Ковакс». Випробування сироватки планують закінчити за кілька місяців. Досліди проводять у військово-медичній академії Міністерства оборони В'єтнаму. В уряді вже заявили, що вакцина стане доступною наприкінці року. А з початку наступного розпочнуть масштабну імунізацію. Наразі в країні понад 20 тисяч отримали щеплення препаратом AstraZeneca. Влада заявила, що не припинятиме використання цієї сироватки, навіть попри відмову інших країн, буцімто через появу тромбів унаслідок щеплення AstraZeneca. Ну, а тим часом Росія продовжує всіляко просувати власну вакцину «Спутнік», яка ще не пройшла перевірки. Напередодні партію безкоштовного «Спутніка» до В'єтнаму завіз літаком секретар Радбезу РФ Микола Патрушев. Вагітні, які отримали щеплення проти ковід, здатні передати імунітет дитині. Це з'ясували ізраїльські науковці. Минулого місяця вони дослідили 20 жінок та їхніх новонароджених. У всіх немовлят виявили антитіла проти коронавірусу. Учені погоджуються, що це замала виборка і потрібні подальші дослідження, аби підтвердити результати. Також ще слід з'ясувати, наскільки довго протиковідні антитіла залишатимуться в організмах малюків. Минулого тижня своє дослідження щодо вагітних оприлюднили американські науковці. За їхніми даними, новонароджені отримували антитіла проти ковіду через плаценту або ж через грудне молоко. Серія нападів на спа-салони сталася у Сполучених Штатах. Восьмеро людей загинули. Інцидент стався у штаті Джорджія. Невідомий відкрив вогонь у двох закладах Атланти. Там загинули три жінки. За годину до цього неподалік від міста у спа-салоні вбили п'ятьох людей. Усі вони були азійського походження. Зв'язок між убивствами ще встановлюють, та поліції вдалося затримати підозрюваного в одному з трьох нападів. Ним виявився 21-річний чоловік. Поліцейські під прикриттям у пабах і барах. Більше камер спостереження та більше вуличного освітлення. У Великій Британії запроваджують нові заходи, щоб убезпечити жінок. Це відповідь на викрадення та вбивство 33-річної Сари Еверолд. Але чому протести за безпеку на вулицях в країні тривають, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Три дні поспіль у центрі Лондона збираються сотні людей. Вони вимагають від влади безпеки на вулицях. Але водночас виступають проти ширших повноважень поліції. Скотланд-Ярд потрапив під шквал критики після розгону акції пам'яті минулої суботи, коли кількох жінок закували в кайданки, одну з них волочили по землі. А тепер уряд пропонує пілотний проєкт, де офіцерів у цивільному хочуть відправляти на патрулювання пабів, клубів і популярних барів –
щоб ті визначали потенційно небезпечних людей. Зараз дуже багато недовіри до поліції, і люди почуваються некомфортно, якщо офіцери під прикриттям працюватимуть у розважальних закладах. Краще б уряд справді опікувався питаннями, як зробити, щоб жінки почувалися в безпеці. В уряді вже оголосили про перші кроки в цьому напрямку. Насамперед виділяють гроші для кращого освітлення міст та додаткових камер спостереження. Також на вулиці виведуть більше патрулів поліції. А на розгляд депутатів уже відправили закон про поліцію, вироки й суди. Це не секрет, що вироки за зґвалтування в нашій країні просто ганебні, і це треба вирішувати. Тож ми робимо усе можливе, щоб зробити жорсткішими вироки чоловікам. Боюсь, що це переважно чоловіки вчиняють сексуальні злочини та насилля над жінками. Про безпеку на вулицях заговорили після вбивства 33-літньої жительки Лондона Сари Еверард. Жінку викрали просто на вулиці, а головним підозрюваним виявився офіцер поліції. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз закриє ринок для екологічно небезпечної продукції, насамперед металургійної. Про це заявила очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, ЄС має намір переглянути енергетичне законодавство, аби привести його до кліматичних норм. Мета нової екополітики – упродовж наступних 8 років зменшити шкідливі викиди в атмосферу більш ніж у половину. Серед запланованих кроків – удосконалення системи торгівлі викидами, збільшення енергоефективності будівель, транспорту та побутової техніки, а також збільшення інвестицій в енергетичну систему. Металургійникам замість вугілля у виробництві пропонують переходити на водень у якості енергоносія. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20:00 в ефір вийдуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося о 17:40 завтра. На все добре.